Ми були рекрутами. Так називається документальний фільм режисера Любомира Левицького про бійців 3-ї окремої штурмової бригади. І до нашої студії ми запросили Любомира Левицького, це режисер, і Артема Кукурузу, позивний Хата, це бієць 3-ї окремої штурмової бригади. Дякуємо, що ви сьогодні з нами. І також знаємо, що сьогодні вже відбудеться показ, і ми поговоримо саме про цей фільм, про те, як створюється українське кіно сьогодні, зараз, як створюються документальні фільми. Перше питання до вас, пане Любомире. Ми були рекрутами. Ось так називається цей фільм. Чому така назва? Чому ви її обрали? Адже тільки що от Артем сказав, що не були ніколи ви рекрутами. Окей. Перш за все, дякую за запрошення і вітання всім дніпрянам. Отже, ми були рекрутами. Це фільм, який... Фільм, який несе мотивацію. І саме ця назва, вона народилася якось у нас в процесі, тому що основний меседж фільму – це донести думку про те, що супергероями може бути кожен. І якраз ці всі супергерої, які показані в фільмі, вони були в більшості рекрутами. Тобто вони були звичайними хлопцями на початку, які прийшли просто і нічого не знали, нічого не розуміли. От. Ну, Хата так, він прийшов, скіпнув цей момент, але так вийшло просто, але це ну, не про більшість. Тому в цілому ця назва народилась саме під час виробництва фільму. Щоб можна було замотивувати інших людей. Так, так. Це фільм, дивіться, це фільм мотивація, і ми зараз боремося якраз з упередженою думкою глядачів, взагалі українців, про те, що військове кіно, воно не обов'язково дуже там трагічне і так далі. Це кіно, знаєте, це такий голівудський документальний фільм, я це вже його так охрестили, який несе мотивацію. Якщо у вас немає настрою, ви йдете на цей фільм. Якщо у вас немає, знаєте, ви втомилися, немає сил, ви йдете на фільми «Були рекрутами», ви його отримуєте, цей заряд. А ось чи відповідають герої ті прототипам вашим? Чи ви побачили там когось, хто дуже схожий на вас? В самому фільмі? Так. Ну, не знаю. Ну, взагалі, типу, кожен той, хто знімався в цьому фільмі, він особистість. Ну, ми всі в житті з різними характерами, з різними посадами в армії. Ну, найближчий по духу мені це док, тому що ну, якби це мій друг, і ми рідко з ним бачимося. І на цьому фільмі якось так вийшло, що ми цілих 5 днів були разом. Та зводили з розуму всю знімальну групу, там прикольчики всякі робили, да. Ну, було так дуже цікаво. Були цікаві зйомки, а розкажіть про зйомки, як взагалі відбувалися вони і чому фільм документальний, так, на документальних подіях, чи все ж він з художнім підтекстом? Так, дивіться, перш за все, я не є документалістом, так. Я приєднався до документального жанру спочатку повномасштабної війни, тому що я не міг стояти осторонь, а робити ігрове кіно було не на часі і якось не було можливості. І я подумав, що треба робити документальні історії, які б фіксували там однозначно те, що сьогодні народжує війна. Бо війна народжує не тільки, ну, скажімо так, окрім трагедії, яку ми проживаємо, війна стає каталізатором і хороших речей, таких як народження дуже класних людей. Причому дуже в такому швидкому темпі. І я подумав, я не можу допустити, щоб я це не взяв цьому участь і не зробив такі речі. Тому був обраний жанр. Цей жанр взагалі називається мокюментарі. Він в Америці дуже популярний, в нас він новий. Це суміш такого художнього і документального кіно. В даному фільмі ми були рекрутами. Це реальні люди з реальними історіями, з вставленими туди їхніми особистими відео, нашоломними відео з GoPro і з фронту. Але це все оформлене і упаковане в художню розповідь від імені юного рекрута, який приєднується до цих тигрів, до 3-ї штурмової, і розповідає цю історію, беручи в них 8 інтерв'ю, 8 героїв. Ці герої 8 людей зовсім різні, зовсім категорично. Артема, а ось коли ви дивилися вже фільм, був показ, закритий показ, і ви побачили там усе, що відбувається. Чи це правда? От, чи можете ви сказати, що режисер таки зробив те, що потрібно було? Правда саме, тобто, ну,
Особисто правда – це ті історії, які ми розказуємо, правда – це вставки з наших особистих відео. Тобто награності в цьому фільмі ніякої немає. Ті запитання, які нам ставилися, ми на них конкретно відповідали, розказували те, що відбувалося з нами там за наш військовий шлях. І такі невеличкі художні вставочки в плані там поїздки на хамарах. Ну, має все ж бути якийсь такий, ну, невеликий сюжет для зв'язки наших історій. А хто працював над сценарною частиною? В основному я працював. Це була моя ідея. Я прийшов, ну, познайомився з Христиною Бондаренко, вона керівник медійної служби 3-ї штурмової. Був запит на саме на таку історію, тому що було дуже багато відео хлопців. І воно і в Ютубі було багато, і ніхто не розумів, як правильно з цього зробити якусь історію. І я подумав, що саме головний запит в суспільства сьогодні – це побачити, хто ці люди за цим відео, за цими камерами. І таким чином я придумав цю історію, ну, там, скажімо, художню канву, для того, щоб вкласти туди якраз ці всі документальні речі. І вони дуже добре зрослися. Я вибрав спеціальну стилістику, я знімав всі інтерв'ю на handheld, це були ручні камери, для того, щоб не було, скажімо так, різниці по відчуттю між знятими кадрами на війні і тими, які ми знімали вже там під час інтерв'ю. Тобто це вже потім була обробка всього фільму, щоб глядач не помітив різниці. А ще дуже важлива деталь. Ми зробили дуже цікаві експерименти в звуку. Ми взяли відео, нашоломне відео, і витягнули з нього весь звук, який в нього був. Тому що в YouTube, якщо ви будете дивитися такі відео, ви відчуваєте плаский звук просто з, ну, скажімо так, з GoPro. Uh-huh. От, ми його взяли і максимально розклали на молекули, і підсилили, і розвели панорами 5.1, тобто Dolby, те, що, uh-huh. те, що глядач відчуває в кінотеатрі. Тобто, якщо ви відчуваєте якийсь звук, то він вас ну, оточує навколо, і ви опиняєтеся прямо там. Чистий от. Звук, абсолютно, це вже професійний абсолютно. Звук. Абсолютно. Uh-huh. І також музика дуже, дуже сильна, класна музика в фільмі. Ми маємо вже дуже багато відгуків. Досить швидко ви його зробили. В порівнянні з іншими роботами, які вам вдалося зробити раніше, які вже отримали відгук у глядача, от «Тіні незабутих предків», наприклад, чи «Штольня», то скільки часу ви витратили на цю роботу? Ви знаєте, дуже смішно було, бо тому що ми планували взагалі знімальний період 10 днів. І нам керівництво третє сказало, ви що, дурні? Хто вам дасть командирів під час війни на 10 днів? Забудьте. Ми ледве вибрали 5. Наша команда, в принципі, знала, як зробити ті задачі за 5 днів, які треба зробити за 10, тому що ми працюємо, ну, такі хардворкери, вся наша команда. Ми недаром називаємося Films Division Company. От, тому у нас ну, з цим не було проблем, але залишалася проблема з логістикою, тому що є речі, які ну, не так просто рішаються. За так ви прямо там знімали? Ми знімали в дуже багатьох місцях, починаючи з Києва. На жаль, не можу розкривати ті точки, де ми знімали в цілях безпеки, але в цілому це були різні локації. І від етапу зйомок до етапу монтажа пройшло, до фінального монтажа пройшло 7 місяців. Знаєте чому? Тому що коли перший раз я змонтував фільм, він вийшов 2,5 години. І я такий думаю, ого, я ще не Мартін Скорсезе, щоб люди дивилися 2,5 години фільм. Тим більше документально. Ми там багато трошки наговорили про сюди. Ми, можливо, чогось і лишнього дати. Дивіться, що дуже дивно, ми не планували цей фільм випускати в кінопрокат. Ми його робили 60-хвилинним для платформ. В результаті, коли я побачив перший монтаж, я сказав, ні, ми зробимо 1.5 години, ми зробимо кінопрокат. Технічно я його готував до всього. Тобто він був готовий технічно стати в кінотеатр. От. Але в цілому ми вже допрацювали цей формат вже на етапі монтажа, тому перемовини з дистриб'юторами зайняли ще якийсь час, і от 10 місяців зайняв період від ідеї до екрану. Артема, а ви яку участь у фільмі брали? Ну, по факту у фільмі я був самим собою, ну, ніхто не грав якісь ролі, розказував свій військовий життєвий шлях. У хати дуже багато гумору. Я рекомендую прийти. Ну, це дуже класний персонаж. Трошки... Це, знаєте, це комбінація глибокої, класної філософської людини з гумором.
От прям... А як вам вдалося витягнути саме тоді, коли потрібно, той гумор? Адже не завжди. Я його запихував, я не витягував, воно лиється. Я просто завжди до всього відношусь таким з легеньким гуморком. Ну, типу, навіть там в деяких ситуаціях, де звичайна людина, можливо, би там відчувала страх або ще щось, я трошки стараюсь. Ситуацію. Ми знімали на базі 3-ї ШБ. Починається балістична атака. Ми зупиняємо зйомку, спускаємося всі в укриття. Причому нам сказали розпорошитися по території, тобто ми розбігаємося по території. І в цей момент на територію бази заїжджає машина з повним звуком музики, просто завалює, от так. Ми такі думаємо, хто це? Це хата приїхала. Що, каже, злякались? Це я тут. Ну, цікаво дуже, що все ж знайшлися саме ті люди, які вам потрібні були. Mm-hmm. А як ви обрали саме цих бійців? Цікаве питання. Ми обрали між багатьма, бо тому що як і в 3-й штурмовій, так і в любому сьогодні, в любій бригаді, в любому батальйоні сьогодні купа супергероїв. І ми обирали саме між десь 20 командирами різними, ну тобто різними бійцями. От. Головний критерій був, щоб вони були не схожі між собою, тому що багато персонажів були, ну скажімо так, можна було ототожнювати один одним. Тому ми максимально шукали контрастних людей між собою, щоб вони відрізнялися, щоб їхні філософії відрізнялися, бачення війни і так далі. Але водночас, щоб вони були архетипними персонажами. Знаєте, щоб цей фільм був такою презентацією персонажів майбутнього мілітарі Марвела України. Знаєте, такого, щоб можна було взяти любого персонажа і зробити з нього фільм. От. Такі були критерії. Тому ми зупинилися на цих 8 персонажах. А розкажіть, будь ласка, про свою історію. Ми знаємо про багатьох героїв, але от ваш військовий шлях почався ще з 2015 року, так? Ну так, це початок 15-го, 6 років полку Азов і початок повномасштабки, ТРО Азов, ССО Азов. Ну і якби ми всі перейшли в славнозвісну 3-ю штурмову бригаду. Тобто я стояв у істоків створення цього підрозділу. А що найголовніше на війні, що ви винесли, і можливо якусь думку для себе, яка змінила вас як особистість, ви не залишите більше? Ну я б сказав, що я став більш відповідальним, тому що я пройшов шлях від командира відділення до командира роти. І командувати людьми – це насамперед відповідальність, тому що ти як командир відповідаєш за їхнє життя, планування операцій, в яких вони участвують. Мабуть, саме більше – це відповідальність. І зараз вона вже дуже високою є? Так? Зараз вона теж є дуже високою. Ну, відповідальність не тільки перед людьми, а й перед вищими командирами. Перед моєю коханою дружиною теж, якби, да, відповідальність. Ну, якось так. Був вже передпоказ, і велику кількість людей ви зібрали. Які відгуки отримали, і чи ви задоволений? Чи зробили те, що ви планували? Як виявилось, ми зробили більше, ніж очікували. Ми отримуємо масу відгуків, у мене тегає дуже багато людей в соціальних мережах. До сльоз, скажу чесно, ми не хотячи, ми зробили щось таке, що самі не очікували. Це більше, ніж кіно, тому що люди справді мотивуються. І мені військові присилають такі повідомлення, що я в шоці просто, наскільки сильно це пробралося в серця. Знаєте, який дуже цікавий момент, мені буквально позавчора написали там відгуки глядачі, які прийшли компанією, і сказали, що якщо б це був просто художній фільм, ми би вийшли замотивовані з нього, сказали, блін, класна історія, супер, хочеться от жити. Але ми би десь всередині казали, хотілося, щоб так було в реальності. А тут ми розуміємо, що це реальність, ми розуміємо, що це історія з реальності. Тому я закликаю людей просто прийти подивитися цей фільм, замотивуватися ще раз. Це, знаєте, ми зараз на етапі, коли біжить, наприклад, коли людина біжить марафон, і на середині вже не вистачає сил, треба друге дихання. Вже ти думаєш, на що воно мені треба і так далі. Цей фільм ми зробили якраз для того, щоб люди отримали друге дихання, надихнулися і побігли далі до перемоги. Це воно. От такі от відгуки. Я в житті не отримував за всі свої фільми таких відгуків, як зараз.
Привітайтесь, будь ласка, чаєм. Дуже дякую. А з приводу того, що зараз взагалі в Україні знімають, чи є ваша думка особлива з цього приводу? І чи могли би ви порадити режисерам, на що звернути увагу, яке кіно потрібне українцям? Я можу сказати виключно свою точку зору, бо я не є там якимось радником, щоб радити своїм колегам. Вони кожен, всі талановиті, класні люди. Але на що би я звернув увагу, це на те, що сьогодні не треба робити кіно про страждання, які ми проходимо. Не треба викликати жалість в іноземної аудиторії. У нас же ніхто не жаліє. Давним-давно люди звикли, що у нас війна. Ми цим нічим не доб'ємося. Ми просто ще раз будемо виглядати такими якимись нещасними людьми. Це, а ми не такі. Знаєш, як з філософії війни для воїна, для бійця, для солдата, ну, типу, для мене, для моїх людей, жалість, мабуть, саме найжахливіше, що може бути. Військовими треба гордитися, не жаліти. Тобто ми сьогодні маємо робити фільми про сильні сторони, про гумор, про сильні сторони, про те, як ми справляємося з цими проблемами, які у нас є супергерої, які нового часу, це новий сторітелінг. Війна, дивіться, ми кров'ю сьогодні здобуваємо ось цей новий сторітелінг України, нових героїв. Якщо ми зараз знову це знівелюємо, це буде найгірше, що тільки може бути. Ми втратимо цю нову історію. Її треба фіксувати і героїзувати, тобто максимально. Тому я би просив всіх звертати увагу на те, що треба робити мотивуючі історії. Це саме головне, що нам потрібно сьогодні. І нам, і щоб іноземці сьогодні дивилися і хотіли допомагати крутим людям, бо всім хочеться доторкнутися до героїв. Чи буде показ за кордоном? Чи ви плануєте взагалі його показати іноземному глядачеві? План такий. Зараз фільм через велику його увагу продовжили в кінопрокаті, всі кінотеатри в Україні до 15 травня. Тому глядачі можуть прийти подивитись кіно. Після закінчення кінопрокату ми плануємо міжнародну дистриб'юцію. Якщо нас візьме якась велика онлайн-платформа міжнародна, то ми одразу закриємо питання міжнародної дистриб'юції. Тобто весь світ зможе подивитися там з неї. Якщо ні, ми розділимо ці моменти, ми запустимо онлайн в Україні і зовні ми будемо робити ряд ще спеціальних показів в кінотеатрах для українців в різних країнах, а також для іноземців будемо викладати на різні платформи. Також плануємо зробити показ у Вашингтоні, столиці США, для сенаторів, для військових ком'юніті, для того, щоб вони подивилися, в чиїх руках їхня зброя, в чиїх руках хамери, які дають, хто цим управляє, хто ці люди. Вони будуть в шоці, я вам скажу. Вони будуть вражені і дадуть ще нам більше. Артема, а ви собі уявляли, що колись будете актором, що будете в фільмі, що люди прийдуть і будуть на вас дивитися і пишатися, що ось? То, типу, я після звільнення з армії у 2020 році, я взагалі думав, що це, мабуть, останній день, коли я був у війську, але моя совість і обов'язок перед побратимами не дав мені цього зробити. А такого, щоб зніматися в фільмі, ні. Ну, я взагалі про це не подумав ніколи, що хтось до мене буде на вулиці підходити, фотографуватися, казати дякую. Хоча я себе ніколи не вважав героєм і не буду вважати. Я вважаю, що ми всі просто робимо свою роботу і це є нашим обов'язком. Так. Ну, наостанок, будь ласка, Любомире, вже від вас, мабуть, таке останнє заключне слово з приводу взагалі того, що є зараз в Україні. Наскільки важливо зараз розуміти, на якому етапі ми знаходимося і що для цього потрібно робити кожному українцеві свідомому? Перш за все, це залишатися на самому ефективному місці. Сьогодні ви маєте бути там, де ви ефективні. І сьогодні два слова є. Ви в Збройних силах або для Збройних сил. Ну, тобто, поки ми не виберемо перемогу, нічого не буде. Міста будуть втрачати економіки і будуть рушитись бізнеси. Це все про перемогу. У нас є сьогодні єдина ціль. Ну, тобто, сила українців в єдності. Які б у нас не були сильні партнери, ми маємо розуміти сьогодні, що тільки все в наших руках і тільки в єдності. Як тільки ми з'єднаємося всі в одне ціле, ми дуже швидко переможемо. Я вам дуже дякую. Дякую вам. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.